ти приходиш на роботу, а в тебе у духовці підключений цей комп'ютер, тому що хлопці його тестують. А ти йому дістаєш колоду карт, так і тасуєш і кажеш, ну давай ми в покер зіграємо в пленінг. А в якусь ноду тобі стільки там кондишенів накидають, що в тебе одна нода, вона перетворюється на якусь окрему там decision table? Розумієш, проблема скрама не в тому, що ви не так робите скрам, а що ви робите скрам там, де він не потрібен. Воно згодилось мені в тому принципі, що я перейшов потім в компанію, кажу, хей, я сертифікований ТТА, дайте мені більше грошей. Ось і сеньор новичкою мені такі, окей, окей. Поїхали. Привіт, друзі! З вами третій випуск подкасту «Питання якості» і його ведучі Ольга Малініна, Олексій Остапов та я, Олег Грудко. Сьогодні поговоримо про такі теми, як тестувати залізо, чи повинні алгоритми і знання алгоритмів для QA-інженерів, як робити естімейти та багато іншого, якщо щось згадаємо цікаве. Перш ніж почати, давайте згадаємо партнерів нашого випуску. Як завжди, це наші славетні ЗСУ, а окрім них, партнер сьогоднішнього випуску – компанія Squad. Squad є одним з найбільших R&D-центрів в Україні. Це понад 1200 спеціалістів, що займаються розробкою сучасних систем безпеки розумного дому та інтернету речей. Що варто відмітити, Squad шукає спеціалістів саме в Україні, і це, здається, для них принципово. І окрім іншого, зараз в них відкрито декілька позицій для QA, і це не веб чи мобайл розробка, а це саме тестування заліза, про що ми сьогодні і поговоримо. Деталі, як завжди, ви знайдете на сайті. Переходьте за лінкою в описі до подкасту, якщо слухаєте нас на YouTube, або вводьте squad.ua у вашому браузері. Тож, без зайвих балачок, давайте перейдемо до нашої першої теми – тестування заліза. Ми тут поговорили трошки перед записом подкасту і визнали, що Льоша у нас найбільш досвідчений в цій темі, тож Олексію, передаю тобі слово. Взагалі, так, дякую, Олеже. Дійсно, тема про тестування заліза, вона була в моєму шорт-лісті ще до того, як ми записували наш нульовий випуск подкасту. Я завжди хотів про це поговорити, бо це цікаво саме мені. І, власне, розкажу про свій досвід. І що й мої думки з приводу тестування заліза як такого. Я досить довго працював на проєкті з замовником Bosch Security Systems, навіть не на одному, а на кількох різних проєктах в компанії InfoPulse. І ми тестували Security Systems, власне, як очевидно з назви. Замовники нам висилали різноманітні відеокамери, статичні, автодоми. Знаєте, оці от круті, як в фільмах показують, що вона може крутитися, зумити на обличчя там через весь зал і там розпізнавати оце все. Оце, коротше, вони це вміють, і це круто, і в мене така була, і я нею грався кожен день. Кілька років мені не набридало. Там від системи доступу, ці от карточками, коли ви в офіс приходите, там пікаєте. Оце все я тестував. Дуже крутий досвід. І цей досвід, це тестування, воно вимагає трошки незвичних практик тестування, навичок. По-перше, з цікавого для мене особисто, мені як головному тестеру, тест-менеджеру проєкту, треба було організувати лабораторію, де тести мають проводитись. Тобто є приміщення, треба домовитись з електриком, наприклад, він каже, треба там щиток, щоб підключити все обладнання, розетки, він каже, якої потужності, які автомати ставити, думаєш, блін. Пішов, порахував всі пристрої, скільки кожен має отримувати потужності, розрахував, скільки там, наскільки ампер, скільки чого. Потім електрик питає, а як ми це будемо розводити? Такий, блін, порахував, там скільки, куди, яких пристроїв, скільки розеток треба, скільки автоматів треба. Потім все це треба підключити, порахувати, щоб нічого не вибило, не впало. А потім приходить до тебе офіс-менеджер і каже, там, у тебе ж там багато ще заліза, треба охолодження. Який кондішн ставити? Думаєш, чого я цим маю займатися? Але сидиш і шукаєш, як все це має охолоджуватись. Отакі от штуки. І це тільки підготовка. Саме тестування, на відміну від класичного тестування, коли ти сидиш за компом, скачав собі білдик, або там білд крутиться в клауді, ти тестуєш, там заводиш баги,
наче все класно. Залізо завжди воно лімітоване. Тобто, якщо у вас велика команда, відеокамера, наприклад, одна, чи одна відеокамера, інше залізо, то треба якось спланувати роботу так, щоб всім вистачило доступу, щоб девелопери могли щось подевелопити з цим залізом, тестери могли потестити з цим залізом, а ще й не всі види тестів можна виконувати, бо ви знаєте, що, наприклад, збільшення, наприклад, напруги умисно на якомусь пристрої може його тупо спалити. І ви знаєте, що так можна, але не робите. Але дуже хочеться, бо ви ж тестер, і, ну, камон, хто б не хотів спалити якийсь девайс. І що, не закладають в бюджет саме, що якусь кількість обладнання зіпсуєте, ну, навмисно? У нас не закладали, як мінімум. Я дуже обережно ставився. І ще ні разу не зіпсував нічого? Ну, ні, не пам'ятаю такого. Були інші приколи. Один раз ми знайшли баг, ну, тестували систему відеозапису і знайшли якусь штуку, навіть не у самого Боша, там якийсь був девайс партнерів, ну, там, коротше, дуже хитрі схеми, я не буду стверджувати. Ось, ми зарепортимо баг в джиру вендора, умовно кажучи, і через місяць нам приходить посилка на пошту, ми її відкриваємо, а там три конденсатора, два резистора і схема сказано, впаяйте їх ось сюди на плату і буде вам багфікс. Щось типу такого. Ось. А так, в цілому, ну, ми не псували, або, може, залізо було дійсно, ну, настільки захищене все-таки security, і не було змоги нічого зламати, якщо спеціально там не дуже постаратися. А ми так не робили. Були інші приколи з лабораторією, знову ж таки. Бо на відміну від тестів, коли ти сидиш за компом, лабораторія значить, що ти маєш ходити туди і щось робити руками. Тобто якісь кнопочки натискати, або якщо це відеокамера, то просто перед ними ходити, імітуючи реальних людей. І тут вже ми викручувались хто як може. Наприклад, у наших замовників, я знаю, що у них там був іграшковий паровозик на радіокеруванні, який їздив по команді, щоб імітувати, ну, там, справжній поїзд, умовно кажучи, на віддаленні. Ну, все одно виглядає дуже прикольно, що є якісь механічні штуки, які ти маєш робити. Я робив там різні пристрої віддалено, там, лампочками щовкав, щоб просто там змінювати режим день-ніч. І це прикольно, знову ж таки, це виглядає одразу як така велика іграшкова майстерня, де замість лего у вас якісь залізяки дуже круті. Ось. І взагалі я от думав, ну, у нас є security, які ще там є в Україні проєкти. Чим можна займатися, окрім відеоспостереження. І от, наскільки я знаю, там деякі мої знайомі, вони займаються автомотів. Взагалі, це дуже популярний ринок. Автомотів тестування – це тестування мобільних пристроїв для автомобілів. І ось всі ваші CarPlay, Android Auto, і все, що у вас там вміє розумна система вашого автомобіля, це хтось протестував. І може навіть тестувальник в Україні, що дуже круто. А є ще й інші різні security-системи, той же Ajax, я знаю. Вони ж якось тестують ці прилади свої. Є телекомунікації, тобто, умовно кажучи, навіть кожний роутер, у якого є там веб-інтерфейс, його ж хтось тестував. І залізо, і софт, і як воно все разом працює. Просто я не знаю, якби мені дали змогу тестувати, я б тестував все підряд. І мені було б цікаво почути від слухачів, може, хто займається, розкажіть якісь прикольні кейси з вашої практики, що ви робили і як ви робили, і от, що самого незвичного ви робили при тестуванні заліза. До речі, Оля, я чув у тебе конкретно там по скваду партнеру нашого випуску є якісь круті історії, тому, може, розкажеш, поділишся. Ні, в мене не по складу круті історії. Ні, в мене круті історії з мого першого місця роботи. Я якраз працювала в компанії, яка займається розпізнаванням, security, все таке. І проміж всього іншого, компанія робила промисловий комп'ютер. Тобто такий, який має витримувати багато води, великий діапазон температур тощо. Це був стартап. Умовно кажучи, ну, те, що зараз називається стартапом. А тоді ми просто працювали в одній з київських квартир, і хлопці роблять комп'ютер, який має витримувати, там, умовно кажучи, від плюс 40 до мінус 20, і його треба якось тестувати. І ось в мене найбільш такий яскравий спогад про тестування цього комп'ютера – це коли ти приходиш на роботу, а в тебе у духовці підключений цей комп'ютер, тому що хлопці його тестують. І духовка там, я не знаю, цілий день, два дня, вона просто працює, підігріває його і дивляться, як він веде себе за такі температури. Аналогічно імітували низькі температури, там занирюючи його у ванну з льодом тощо. І насправді мені здається, що це дуже цікавий напрям тестування,
Якщо ти працюєш в невеличкій компанії, то ти отак от суєш свій девайс у духовку або у ванну. А якщо ти вже працюєш у більш великій компанії, то як в тебе, ти будуєш лабораторії, там де купа девайсів, купа умов, і це все відтворюєш і тестуєш. Я не знаю, чи бачили ви відосик з китайської лабораторії, там де тестують телефони? Ну, може, якийсь бачив, не впевнений, що ми дивилися один. Там, де робот кидає цей телефон. Ну, я спробую знайти і кинути в коментарях, тому що мені здається, це ну дуже дає уявлення про те, як працюють лабораторії. Звісно, у нас не такі лабораторії, але от у Squad'а я знаю, що в них є своя лабораторія, і я насправді трохи заздрю тим, хто в них працює тестувальником заліза, тому що з цим всім можна трохи і навіть інколи не трохи гратися. І взагалі, коли ми говоримо про тестування заліза, я б хотіла звернути увагу на те, що тестування заліза – це не тільки функціональні атрибути якості, що ми тестуємо, що там камера вмикається, там щось пише, чи там телефон вмикається. Це ще і нефункціональні атрибути якості, коли тобі треба перевірити, там, що ось цей, наприклад, наш промисловий комп'ютер, він може працювати нормально при температурі плюс 40. Ту кількість годин, яку ми зазначаємо у своїй специфікації, що він може працювати там під дощем тощо. І тут взагалі дуже важливо розуміти, що в силу вступають стратегії тестування. Бо коли ми говоримо про веб-тестування чи навіть тестування якихось десктопних додатків, ми зазвичай використовуємо стратегію на вимогах. Але ж вона дає далеко не єдина. В нас там ще є стандарт комплейнт, CS комплейнт, модул-бейст, тощо. Ну, взагалі стратегій в нас багато, але ну, зазвичай я знаю, що ну, не дуже багато людей задумуються про них. І ось якраз тестування залізо – це одна з тих галузей, де в нас стратегії тестування, вони грають роль. В тебе, наприклад, телефон, що він має бути, там має мати якийсь влагозахист, наприклад, за стандартом IP67, IP68, я не пам'ятаю, який зараз останній, але це не дуже важливо. І тобі ж в вимогах не пишуть, що скільки годин, за який глибині має витримувати телефон і потім нормально працювати. І ти йдеш в цей стандарт, і там же дивишся, і базуючись на стандарті, створюєш свої тести. І це тобі треба враховувати, що в тебе є якісь речі, які описані у вимогах, і в тебе є якісь речі, які описані у стандарт, яким має відповідати твій девайс. І все це тобі треба якось в єдину картину твого тестування об'єднати. І як на мене, ну от це в тестуванні заліза найбільш круте така штука. Тобто мозком там треба працювати дуже сильно. Я тут, до речі, згадав інше відео, ну чи не відео, чи читав, а от якраз як тестують ті ж самі телефони для стандарту там IP68, умовно кажучи. Тобто, якщо там телефон має там годину під водою на 10 метрах важати, то в них реально є якась там акваріум на 10 метрів глибини, його туди кидають, і він там лежить. Найпростіший спосіб дійсно перевірити, що так. Або найкрутіше навіть не вологостійкість, а оця от захист від пилу. Є спеціальні камери, туди ставиться девайс, ну, тому, умовно, телефон чи інший девайс закривається, і там працює щось типу піскоструйних апаратів, які жбурляють в нього часточками пилу якогось певного розміру, там кілька мікрон, наприклад. І він в цій камері знаходиться там, знову ж таки, годину, дві, три. І ще одна особливість тестування заліза, яку я згадав, так от регресійне тестування на залізі, що ми не можемо просто взяти там умовно один телефон, одну залізяку, протестувати і сказати, ну, я молодець. Бо у нас же якийсь конвейер працює, є серійне виробництво, і ми маємо з кожної партії брати певну кількість цих приладів, якщо вони є, і проводити те саме тестування. Знову ж таки, знову і знову знущаючись над технікою таким чином. А мені цікаво, як вигадуються ці всі дивні кейси, типу поджарити там його десь у мікрохвильовці, чи там заморозити, чи все, що ви згадуєте. Ну, питання саме в цьому. Там практично завжди є якісь стандарти, чи саме от QA-інженеру доводиться і самому, скажімо так, співпрацювати там з бізнес-аналітиками, чи там з архітектором, чи хто там розробляє ці моменти саме по нашому продукту, який ми робимо. Ну, дивись, у нас бізнес-аналітик, він не прописував всі ці штуки, там, засуньте
ваш комп'ютер у мікроволновку. В характеристиках комп'ютера написано, що він витримує температуру таку-то і може там при ній працювати. І далі ти вже вигадуєш, як тобі це перевірити. Якщо у твоєї компанії більше грошей, то ви там можете купити спеціальне обладнання. Є спеціальні автомати, які дозволяють там тобі виставити потрібну температуру і протестувати твій девайс. Якщо ти працюєш в стартапі у гаражі, то тоді ти береш духовку і піджарюєш там свій девайс. Те саме стосується того ж IP68. Ну, в тебе не буде у вимогах написано, що там твій телефон буде відповідати, ну, там має пролежати там на глибині 10 метрів 3 години і після цього нормально працювати. У тебе в вимогах написано, що твій телефон має відповідати цьому стандарту. І ти вже йдеш у цей стандарт, дивишся, які там вимоги, і думаєш, як тобі перевірити, що твій девайс відповідає цим вимогам. Умовно кажучи, ну, така сама історія, як з звичайними вимогами функціональними, які пише бізнес-аналітик. Просто тут ти використовуєш не software requirements, а оцей стандарт для пошуку ідей. А от як це будеш робити у мікроволновці чи у спеціальному апараті, вже залежить від кількості грошей, яка є у компанії, що виробляє цей девайс. Ну, тобто все одно є більш-менш стандартні вимоги, з яких ми робимо тест кондиції, да, а і потім вже там розуміємо, які тести нам. Як стандартні вимоги? Зазвичай джерело вимог – це завжди або замовник, або користувачі. В даному випадку, якщо ми вже так про телефони, як найбільш популярний і народний вибір пристроїв, то я, як користувач телефону, я хочу, що якщо він в мене впаде зі столу, він не розіб'ється. Виробники телефонів, вони розуміють біль мене як користувача, і вони кажуть, ми там зробили телефон, який не розбивається з метру падіння висоти. І навіть написали стандарт, який каже, що от у нас там технологія, там з метру скільки не кидай, він не розіб'ється. І ми вже далі, як тестувальники, кидаємо цей телефон з метру висоти, чи прикладаємо до нього відповідне зусилля там в ньютонах, що відповідає падінню з метру висоти, для того, щоб перевірити, чи дійсно там він умовно не ламається навіть там з 10 спроб. Прикольно. А з точки зору тест-дизайну є якісь моменти? Ну, от мені здається, якщо ми там візьмемо наш там улюблений black box, да, то якісь навіть класи еквівалентності є таким, ну там, найбазовішим там методом, яким ми користуємося. А для тестування заліза, мені чомусь кажеться, що от use case такі найбільш, скажімо, я б їх брав за основу, якщо б я б тестував. Я думаю, так. Ну, я не впевнений, що це чисто тестувальницький досвід. Є на Ютубі різні канали, де знущаються з різною технікою. Наприклад, є навіть канал, я не знаю, чи він є зараз, називається Cannot Be Blended, тобто, чи може це знищити блендер. І вони кидали в блендер взагалі все, там, всі моделі телефонів, фотокамер, там, ну, там у них якийсь спеціальний блендер, промисловий, не побутовий. І завжди суть цих відео зводиться до того, що коли ми говоримо про тестування заліза, і ми знаємо, що буде серія тестів, то ми їх сформуємо по принципу від найменш шкідливих для пристрою до найбільш шкідливих. Тобто, якщо в результаті ми його знищуємо, то ми починаємо з того, де ми просто його там пошкрабаємо, кинемо його з висоти пів метра. Тобто тести, що ми знаємо, що девайс з великою ймовірністю переживе, а потім заморозимо, потім піджаримо, а потім вже в блендер кинемо і греть з ним. Щоб менше девайсів витратити на тестування більшої кількості тестів. Оце єдина стратегія, яку я можу придумати, якась унікальна, знову ж таки, для тестування саме заліза. Бо з софтом все набагато простіше. Якщо ми навіть вбили білд, ми просто скачали його заново з репозиторію, і у нас знову щастя, і все працює, як має працювати. Блін, ну звучить прикольно, звісно, тестування заліза. Я би чи самому зааплаїтись в Squad, я не знаю. Добре, колеги, давайте, мабуть, до наступного питання, яке у нас, наскільки я пам'ятаю, чи треба вчити QA-ям алгоритми? Олексій, мені здається, ти знову такий у нас тут був. Тим, хто запропонував, да, так що давай. Це не я. Насправді, запропонували ми самі в нашому попередньому випуску, тобто минулі версії нас. А в коментах нас запитали, якщо тестувачам вже треба вчити алгоритми, які саме алгоритми треба вчити? От що має знати тестер, щоб у нього все було добре? Я подумав про це питання, і воно дійсно абсолютно валідне. У мене питання до вас і до слухачів. Всі там ходили в універ, хто вчився на технічних спеціальностях, там вчили умовні алгоритми, наприклад, сортування бульбашкою.
кому знадобилось сортування бульбашкою. Якщо подумати навіть з іншого боку, є така штука, як складність алгоритмів, там O від N. І, наприклад, що різні алгоритми сортування можуть сортувати, типу O N, O натуральний логарифм N і інші варіанти. Або, наприклад, O N квадрат. Тобто ми знаємо, що у нас чим більше елементів в умовному масиві, тим довше ми цей алгоритм виконуємо. Кому це допомогло реально тестування? Тобто я знаю, що це таке, але по факту я це використовую швидше на якихось там олімпіадних задачах, які там зустрічаю в інтернеті, і мені стає цікаво їх вирішити. Додатково одразу питання, вже пройдусь по всіх, запуляю вас як з кулемета, а ви будете опонувати мені. Є в тестуванні така штука, ну і в розробці, називається вона цикломатична складність. Ця штука зустрічається в ISTQB, і вона розказує, що якщо в нас є умовні там цикли в нашій програмі, і ми тестуємо whitebox-тестування, то ми можемо виміряти цикломатичну складність алгоритму, щоб пройти по кожному елементу циклу і на кожний з них написати тест. Хто це робить? Бо я про це знаю, але я цю штуку забув, і до вчорашнього дня, чи до часу, коли ми думали над випуском, я не згадував про цикломатичну складність взагалі, бо як концепт воно класно, але по факту здебільшого всі тестери, яких я знаю, використовують black box техніки тестування. Хто з вас використовує white box, розкажіть мені, це цікаво. І, наприклад, ну чисто, щоб завершити тему, я читав про дуже класний алгоритм. Є така гра Quake, хто знає, там шутер. І розробники розбирають, наскільки круто він написаний. Кажуть, що там є така штука для того, щоб координати правильно обчислювати, є така штука, як обчислення квадратного кореня. І якщо робити це в звичайний спосіб, який нам дають мови програмування, типу SQRT, то це дуже складно для процесора, операція повільна. І розробники Quake придумали, як зробити враховування квадратного кореня через логарифм. І це значно пришвидшує операцію, але зменшує її точність. Але їм сказали, що точність не потрібна, нам швидкість важливіша, щоб Quake просто літав. І от розбирають там 20 хвилин на відео алгоритм, це дуже круто, але, знову ж таки, повертаючись до питання, нам, як тестерам, це дійсно потрібно там перетворити квадратний корінь на логарифм? Чи колись ви таке робили? Чи є в цьому користь, сенс і взагалі в чому сенс життя? Мені здається, що, скажімо, вчити якісь конкретні алгоритми, якийсь напрям, в якому ти працюєш, там і так є якісь алгоритми найбільш, там, я не знаю, застосовані. Ну, як ми там будемо казати про той же веб, там, Page Object Model, да, чи є якісь алгоритми, які вирішують ваші справи. Скоріше за все, ви не будете там якийсь винаходити велосипед. Але прикольна штука, про яку ти згадуєш, це велике О, нотація. Тобто, взагалі буде здатним оцінити свій алгоритм, тому що, ну, звичайно, якщо раниться щось у великих масштабах, то якісь там неефективні штуки, якщо вони там будуть скейлитись, то да, можна, звісно, на гроші дуже круту компанію розкрутити, але здебільшого, ну, мені не доводилося цим займатися, хоча саме як розраховувати цю складність алгоритму через великого, я знаю. А от цикломатичну складність я враховував в своїй роботі. Ми тестуємо чат-боти, і у нас на це зав'язане побудова флоу. Ну, флоу діалогу – це як він розгортається. Ну, типу, ти задав питання боту, і можливі якісь варіанти, куди діалог може бути спрямований. І, ну, і там цикли, там є повертання в якісь попередні етапи діалогу. І, скажімо так, саме на тестування начебто воно і не впливає, але коли ти бачиш всю цю діаграму спочатку, ти от навіть як вона виглядає, ти можеш сказати, ну тут цикломатична складність дуже велика, і коли вона дуже велика, вважається, що система поводить себе хаотично. Тобто її дуже важко спрогнозувати, як вона працює. Тоді ти кажеш розумникам, хлопці, ви тут намудрили, давайте спрощуйте. От, тобто це виникає, коли, наприклад, одна з нод, тобто один зі стейтів, дуже пов'язано з state transition testing, один зі стейтів, наприклад, може бути зациклений на себе декілька разів. І це все дуже складно от розплутувати, на це створювати тест-кейси, коли в тебе є той же там float transition testing, а в якусь ноду тобі стільки там кондишенів накидають, що в тебе одна нода, вона перетворюється на якусь окрему там decision table,
на цю таблицю рішень, і ти такий, блін, ну це ненормально. І ти повертаєш її назад девелоперам, і вони там починають якось її спрощувати, якось її декомпозувати, щоб тобі от воно прийшло вже в більш такому, скажімо, варіанті, який зрозуміли, як до нього підходити, з якого боку. Тобто в моїй практиці, да, я з таким працював і працюю. От це дуже круто, ти повертаєш мені віру в такі абстрактні концепти, я б сказав, що от хтось ними користується, і все, що я вчив колись і здавав там сертифікацію, це не дарма. Ну це ж знов-таки, це домен. Ну, тобто, можливо, що ти ніколи в житті цього не побачиш, а можливо, що ти без цієї концепції і працювати не зможеш. Справа в тому, що коли ти побачиш, чи будеш ти знати, що тобі потрібно скористуватись саме оцим. От саме для цього, мені здається, і треба складати всі ці сертифікації, щоб мати принаймні хоч уяву, і коли ти бачиш щось незнайоме, щоб це було якесь, знаєш, знайоме, незнайоме, і ти знаєш, де хоч про нього почитати. Ну, так, ти маєш рацію. Дійсно, ми як інженери, ми цінуємось в першу чергу тим, що ми можемо вирішити навіть якусь дику задачу, яку раніше навіть ніколи не рішали, але хоча б знаємо про неї. Оля, що ти нам розкажеш? Що я вам розкажу? Слухай, ну, насправді, сортування бульбашкою я вчила ще у школі, якось так сталося. І з одного боку, воно мені більше ніде не згодилося. Чесне слово, ніде не використовувала. Але... І з іншого боку, ти знаєш, от те, що ми вчили в школі щодо алгоритмів, тут не там про складність чи цикломатичну складність, чи там методи пошуку, а от в цілому про як побудована програма, да, оцей флоу, як його побудувати, що з ним робити, як працюють, умовно кажучи, ті самі цикли. Тобто для мене алгоритм – це більш загальний термін, і ось ці знання, вони мені постійно стають у нагоді, так само, як і вміння там декомпозувати і потім шукати рішення для якоїсь конкретної задачі. Тобто коли мені приходить я не дуже часто пишу код, я одразу скажу, інколи, коли мені зовсім стає грустно і нема чого робити, то можна щось там, якийсь скрипт написати. І ось, якби знаєш, коли приходить задача, і окей, декомпозували, тому що я знаю, як це робити ще зі школи, построїли собі схему цей флоу, і далі під кожен крок ти вже шукаєш крок або набор кроків, шукаєш якесь певне рішення. І ось ці базові, не базові, давай скажемо так, фундаментальні знання, вони якби мені, знову ж таки, стають у нагоді. А що стосується white box технік тест дизайну, я окрім от Олег зараз порозповідав. Я знаю ще одну людину, яка тестує, у них в компанії тестують через білий ящик, і я тобі чесно скажу, що для мене, ось це є автоматизація, і не те, щоб автоматизація, а для мене це є якраз не мануальне тестування, да? Коли ти дивишся в код, ти з нього занурюєшся, ти розумієш, як воно працює, і виходячи з цього, будуєш тести. А оце от просто накидати мануальний скриптик, автоматизувати, камон, це не суперзнання. Да? І знову ж таки, повертаюсь до того, що для цього тобі треба оті базові школьні або знання першого-другого курсу технічного якого-небудь універу, плюс базове розуміння основ будь-якої мови. Мені насправді дуже цікаво, чому усі ці техніки білого ящику, вони не застосовуються у більшості проєктів, де ми говоримо про автоматизацію. Я не знаю. Мені здається, що вони дуже круті, вони дуже допомагають у тестуванні, бо вони зовсім з іншого погляду дивляться, чому їх не юзають. Може, нам у коментах розповідають. Ми з колегами обговорювали і не зрозуміли цього. Я не згоден. От можу тобі одразу сказати, якби техніки white box тестування були такі ефективні і всім просто от рекомендуємо, то їх би використовували, бо саме так працює там бізнес. Якщо щось можна вирішити просто, це буде вирішуватись просто. І якось я не чув, щоб якийсь там branch decision техніку white box використовували на кожному кроці. Тобто, коли ми говоримо про техніки дизайну, всі скажуть, клас еквівалентності, граничні значення, там state transition. Окей, стоп. А що окрім класів еквівалентності там граничних значень, повсякчас використовують? State transition, decision table, і, власне, все. І, власне, все.
Це те, про що розказує ASTQB, бо це... ASTQB не тільки про це розказує, там набагато більше технік. Є, але от базові, і вони дійсно закривають там 80% всіх потреб зазвичай. Тому, повертаючись до питання, от я не згоден з тим, що це має знати кожен, як використовувати кожен. Це така суперспецифічна штука, що в якомусь там кейсі, як в Олега, наприклад, окей, ми використали і маємо з цього профіт, а здебільшого ми лише ускладнимо наше тестування, а не зробимо його простіше. І плюс це вимагає від кожного тестувальника знання мови програмування, знання дизайну системи. Стопе. А ми ж говорили, що тестувальник має там знати мову програмування у минулому випуску. Так в чому проблема? Ну, саме ту мову програмування, на якій пишуть. В моїй практиці так виходить, що я завжди знаю не ту мову програмування, на якій написано проєкт. Тобто, умовно кажучи, там Java чи взагалі C++. Я коли бачу код на C++, я хочу плакати, десь сховатись в куточок, щоб мене ніхто не чіпав. Бо це мова, яку, от чесно скажу, я намагався опанувати багато разів, але я кожного разу ламаюсь на вказівниках. Не знаю, як ви, але це вище моїх сил. Слухай, а ще до того, що скільки людей знає там blackbox техніки тестування, скільки людей там знає whitebox техніки тестування. Ну давай подивимось, скільки людей в нас здає STQB Foundation, і скільки потім здає technical test аналісту. Тому і знають менше, тому що менше людей приділяють цьому увагу. Дуже цікаве питання. Напишіть в коментах, хто здавав ТТА. Ну я здавав, наприклад, але не згодилося, бо вже зрозуміли. Ну, ні, згодилось. Воно згодилось мені в тому принципі, що я прийшов потім в компанію, кажу, хей, я сертифікований ТТА, дайте мені більше грошей. Ось, і сеньор новичкою мені такі, окей, ти заслужив, ти молодець. Власне, я не можу сказати, що це було абсолютно некорисно, але з іншого боку, я не отримав якихось критичних знань, які от я з рівня ТТА і ISTQB використовую кожен день, і вони прямо незамінні. А там їх і не буде, якщо знаєш так, їх абстрактно якби про це думати. От мені здається, що ключ до успіху тут буде в співпраці з розробниками. Тому що whitebox техніки, це більше, мені здається, так, до юніт-тестування. Юніт-тестування повинні робити саме розробники. І от мені дуже хочеться, наприклад, в своїх проєктах, в своїй компанії, якось долучитись до тих юніт-тестів, що вони їх пишуть. Бо я знаю, що вони їх пишуть, але ніхто не знає, що там за юніт-тести, чи їх взагалі можна тестами назвати, чи там типовий QA візьме ті тести там і, ну, знаєш, просто посміється з них, бо вони там ніфіга не покривають і там... Знову ж таки, з принципу тестування там все діряве може бути. От мені здається, там і whitebox техніки можуть бути застосовані, і от в такому випадку. Що скажете? Я зрозумів. Тобто наша рекомендація – гей, тестувальники, go review-вити юніт-тести. Ну, взагалі, прикольна штука. Свого часу я цікавився, коли в мене було більше вільного часу, що там пишуть в юніт-тестах наші розробники, але зараз, на жаль, немає. Воно цікаво, знаєш, навіть з тої позиції, що знаючи, що вже протестували розробники на рівні юніт-тестів, ти вже знаєш, що писати на більш високих цих шаблях цієї піраміди, на більш високих рівнях. І знаєш, які тести тобі вже не потрібно дублювати, або знаєш, що вони не покрили, і де там знаходиться цей геп, цей проміжок, який нам треба покрити. Я зрозумів. Ну і в принципі, я от згоден з Олею в одному, коли ми кажемо, що там тестувальник має знати алгоритми, мається на увазі не якісь конкретні алгоритми, типу сортування бульбашкою. Люблю просто говорити сортування бульбашкою. Це буде шоп-шо цього випуску, мені здається. Коли я кажу про алгоритми, я маю на увазі якийсь здравий сенс. Типова задача, яку я задаю на співбесідах, наприклад, автотестерам. Уявіть собі, що ми хочемо написати автотест на реєстрацію на якомусь ресурсі. І кажу, розкажи мені степ-бай-степ, як би ти автоматизував. І мені кожен перший тестувальник, ну майже там 80% всіх тестерів кажуть, я б там подивився, проаналізував сам додаток, які там, наприклад, є локатори в кожного елемента, і написав щось тест, типу взяти, знайти значення там поля логін, ввести туди значення логін, взяти поле пароль, ввести значення пароль, клікнути кнопочку реєстрація і expected result, перевірте, що ми перейшли на сторінку там після реєстрації, наприклад, головну сторінку. І це
половина роботи. Чому? Тому що я очікую від людини, що розказує мені, як він буде тестувати, що вона подумає заздалегідь, що реєстрація – це така штука, що змінює стан системи. І я очікую алгоритмічного мислення, що ага, ми змінили стан, такий тест пройшов, користувача створив, другий раз тест не пройде. Тому треба зробити або посткондішн, що видалить користувача, або прекондішн, що видалить користувача, або написати такий тест, що може проходити і унікально реєструвати користувачів з різними логінами кожного разу, не повторюючись. Тобто я очікую якраз такого алгоритмічного мислення від людей, яких я наймаю, наприклад, на автотестування. Ну, тепер всі знають, як у Льоші пройти співбесіду на автоматизатора. У мене ще багато хитрих задач. До речі, якщо хочете, можемо обговорити кілька ще задач, але наступного випуску пишіть в коментах. Наступне запитання – це як ми робимо естімейти і як враховуємо певні ризики. І тут я б хотів би так, може, трохи жартівливо почати, але ми там внутрішньо запитували, чи є якісь, скажімо, техніки, чи так, прищуривши око, то я можу сказати точно, що я щурюсь на ліве око, якщо, але я лівша, якщо правша, то на праве треба. Але в мене був такий момент, колись я давно був, працював продажах і разом з батьком, а він вже був в бізнесі там 10 років. Коли місяць закінчився, ми підраховували там дебет з кредит, там зводили там скільки ж там прибутковість. І я там довго-довго рахував, годину чи дві там все зводив там до однієї цифри, а він мені її казав заздалегідь, скільки йому здається, що в нас, ну, які результати. І він помилявся так, ну, не більше, ніж на, як на 5-10% від загального результату. Якби, от чисто, знаєш, так, знаючи, маючи досвід, що там відбувалося там протягом місяця, то ніколи моїй математиці не довіряв і був більш-менш правий. І от це мене дуже вразило, тому я роблю естімейти, прищуривши око, і здебільшого вкладаюсь. Але це так, в рамках жарту. Тому яка ваша думка? Насправді, мені цікаво, як інші естімейтять задачі, тому що в кожного є якісь свої лайфхаки, підходи до естімейтів. Я, наприклад, раніше естімейтів теж на око. Тобто дивлюсь на задачу, там кажу, зробити системне тестування якоїсь фічі, такої, ну, 40 годин на одну людину. І я автоматично, коли кажу 40 годин, це не от чистих 40 годин часу, це, наприклад, я знаю, що робота займе, наприклад, десь годин 25-30, і ще закладаю, умовно кажучи, там 10 годин на ризики, типу щось може піти не так. Тому мені стало цікаво, от, знаєш, як закладають, типу, порахували естімейт, помножте на 2 і буде вам те, що ви називаєте як фінальну цифру. Мені цікаво, хто наскільки множить, бо насправді все, що ми робимо, те, що Олег говорив на око, це якщо у вас є велика експертиза в якійсь області, ви там протестували 100-500 сайтів, і тепер ви можете будь-який сайт будь-якої складності сказати, скільки часу протестувати. Але є й реально професійні підходи до тестування, тобто є те, що називається Big Bang підхід, великий вибух, є топ-даун підхід, є даун-ап підхід. І, наприклад, є дуже класна штука, мені колись розказав мій колега, називається триточкова оцінка. Тобто ми беремо якийсь умовний об'єм робіт, розбиваємо на атомарні задачі, і кожну задачу ми оцінюємо мінімальний час її виконання, максимальний час її виконання, якщо все піде не так, і реальний час виконання, а потім ми за хитрою формулою вираховуємо середнє значення естімейту, а потім середньоквадратичну похибку, згадуємо університет, середньоквадратичне відхилення, і потім навіть малюємо графік, з якою ймовірністю ми закінчимо проєкт, за скільки годин, умовно кажучи. Це дуже круто, і в деяких проєктах по тестуванню я дійсно робив естімейт таким чином, і це, по-перше, виглядає просто космічно круто. Тобто ви приходите до замовника і кажете, я от порахував, дивіться графік, формули, розрахунки, от це буде там з вірогідністю 80% ми це зробимо за 500 годин, з вірогідністю там 90% ми це зробимо за 650 годин. Він такий, ну блін, от такі формули, такі графіки, вони просто не можуть брехати, чувак-експерт, просто от shut up and take my money. Це набагато крутіше, ніж прийти і сказати, ну це 500 годин. А чого 500 годин? Тому що я зі стелі взяв це число, і до вас, як до експерта, може бути менше довіри, мені так здається. Тим не менш, ну, отакі от штуки. Я не знаю, що ви думаєте про якісь математичні підходи, наскільки вони обґрунтовані, і які ризики ви закладаєте? Ну, насправді, я ПЕРТ, цей триточковий метод, не використовую, тому що в мене не
такі складні проекти, які потребують його. Мені не нас продакт, нам не треба там перед клієнтами щось захищати і супер естимувати. Але взагалі я використовую experience-based та metric-based, тому що і в мене, і у команди є дуже багато, ну, однакових там схожих тасок, і ми можемо використовувати попередні метрики. Взагалі, я насправді естімую все і в роботі, і в особистому, умовно кажучи, житті. Тому що в мене колись був такий інсайт. Я працювала, я читала курси, я довго вже, багато років читала курси, потім я туди мене запросила, туди запросила, і я довго не могла зрозуміти, що відбувається. Чому я, коли читаю курси одні, якби все ок, все класно, коли я читаю там інший курс, який такої ж тематики, да, там ті ж знання, умовно кажучи, від мене не потребується нічого нового, в мене якась горпилаюча дупа. Да, і лижи не їдуть, і я нічого не встигаю. Потім я зрозуміла, що я неправильно естімую, неправильно беру метрику, бо я беру метрику там читання курсу з foundation level, але в одному випадку я читаю вже готовий курс, в іншому випадку я читаю курс з нуля, і мені треба його підготувати, скласти програму, і це зовсім два різних часи, і я не враховувала підготовку. І з тих пір я якби взяла собі за правила. Ось в мене є будь-яка нова таска, я її наперед естімую, скільки мені треба на неї часу, потім я засікаю, скільки мені фактично ушло на неї часу, там не до хвилин, але приблизно. І потім, якщо в мене розбіглися мої очікування з фактичним результатом, я аналізую, чому це сталося. Плюс накидаю там, що в роботі, що в особистому житті, від 5 до 20% в залежності від ситуації, в залежності від таски, в залежності від того, хто виконую цю таску, тощо. Тобто в мене, наприклад, Льоша, немає конкретної цифри, що там плюс 10 або плюс 15. Це може бути як плюс 5, може бути плюс 20. Ну, якби, чому я взагалі це роблю? Тому що для мене, ну, всі ці штуки з тайм-менеджментом, про, знаєте, там з 10 до 11 години ти читаєш пошту, там з 11 до 12, ну, жорстко прив'язані штуки тайм-менеджменту до часу в мене не працюють. І я використовую зовсім інший підхід і не прив'язаний до часу, ну, до годин дня. І тому без естімації в мене ніяк, тому що в мене основна робота, подкаст, ще курси BQA, тобто в мене купа бет-проєктів, і якщо я не буду стимувати, не буду нормально це робити, то моя срака буде постійно палати. Тому я насправді рекомендую стимувати свої задачі не тільки, ну, на рівні менеджменту зрозуміло, да, ти стимуєш свою задачі команди, сам або з командою, але навіть якщо ти працюєш, я завжди це кажу, навіть якщо ти працюєш junior QA, або навіть вже трейні, стимуйте свої задачі. Да, от естімуйте, вам прилітає якась таска, спочатку думаєте, скільки у вас часу це займе, потім засікаєте, скільки часу це фактично зайняло, і аналізуйте, чому вийшла різниця. Навіть якщо менеджмент вас про це не просить, да, вам не треба там, я не знаю, в джиру логувати, менеджеру докладати, тощо. Це допоможе перш за все вам розібратися з естімаціями, розібратися зі своїм часом і потім не мати великих проблем, що у вас там щось не влізає. Да, вам накидують як просто цілу купу тасок, і ви такі, ну, наче в мене там дві таски є, третю візьму, а потім виявляється, що ці дві таски, вони великі, третю не встигаєш, і починається якась стришня. Да? Якщо ти знаєш, що в тебе дві великих таски, і вони в тебе заплановані, там одна таска 3 години на сьогодні, інша таска в тебе 4 години на сьогодні, і тобі прилітає таска ще там за твоєю оцінкою на 3 години, то ти вже кажеш, ні, окей, та ладно, в мене тут дві тасочки візьму, а потім розберуся. Ти кажеш або сорі, ні, немає часу, або ти просиш змінити пріоритети твоїх тасок, щоб чим ти можеш зайнятися. Тобто естімація потрібна не лише на рівні менеджменту, естімація потрібна от, починаючи з трині. Ну, до речі, якщо саме і робити цей аналіз, про який ти кажеш, то він і розвиває цю здібність, скажімо так, правильно робити естімейти, прищуривши око. Тобто це саме ваш досвід в цьому і навичку, і підвищує, якщо цим займатися цілеспрямовано. Тобто це крута штука, дійсно. Так, люто плюсую, дійсно. Якщо ви естімуєте потім там не вклалися в
час і аналізуєте реально, чого так сталося, то ви другий раз помилок зробите менше і естімація буде точніша. А якщо кожен раз казати, а, і так все йде, то у вас постійно так буде. Ну і що хотів додати, по-перше за все, що ви сказали, ну, звісно, я теж використовую певні техніки і ті, що ви згадали, але я б звернув увагу ще на таку штуку, що коли я роблю естімейти, я будь-яку задачу намагаюся зробити, і щоб вона була зроблена принаймні за день. Тобто, якщо задача займає більше, ніж 8 годин в мене, тобто я її розбиваю на більш маленькі і там роблю естімейти по ним, і потім вже, тобто, декомпозую. Бо якось в рамках одного дня, принаймні мені, ну, досить нормально таке побачити, що да, я зроблю це, отак, от стільки. А якщо вже перебільшує день, ну, тобто, ж ти згадав, там, 25 годин, от, я не вмію естімувати на 25 годин. А якщо розкласти там, що от, на тест-аналіз півдня, там, на тест-дизайн ще півдня, да, а на там виконання тестів там 2 дні, чи там 2 дні, знову ж таки, скільки там я їх буду робити. Отак мені допомагає, так я роблю в своїх задачах. Щоб естімувати одразу по 40 годин, то треба мати, знову ж таки, experience-based. Тобто, типова задача, я можу одразу сказати, що сума всіх підзадач буде до 40 годин. Але дійсно, чим більше суму годин ви називаєте, тим більша ймовірність похибки. Тому от, а то декомпозиція – це наше все. Це топ, я згоден. І не пам'ятаю, де. Десь читав в книжках по менеджменту, але давно вже було, що теж не треба оцінювати задачі менше, ніж на годину. Типу, якщо ви щось стимуєте там в 15 хвилин, ну то взагалі якось, скажімо так, не треба настільки деталізувати. То от від години до дня – це нормально, да. А так, якби там стимуєш вже там на 5, 10, 15 хвилин, то ти просто витрачаєш час вже, ну такий, як, я не знаю, чи потрібна комусь така робота. Більше часу на естімацію, ніж на саму роботу. Так, да, да. Дійсно. До речі, актуальне питання теж в тему естімації. Є така штука, техніка естімації в скрамі, називається planning poker. Хто може покласти руку на серце і сказати, що використовував для реальних задач planning poker? Жодного разу не приймав участь в цій вакханалії. Не разу не грала. Да, от мені цікаво. Напишіть, будь ласка, слухачі, любі, шановні, хто реально використовує планінг покер. Тому що, з мого досвіду, на курсах всі граються, це фаново, весело, але по факту ніхто не юзає, бо навіть просто потримати всім карточки і відкрити в один момент і обговорити навіть одну задачу, це може срач бути на годину. Я просто не уявляю, як це працює в реальному житті. Ну, в реальному житті це працює приблизно так. До тебе приходить PM, запитує, скільки там часу, ти кажеш, там, ну, 2 тижні, від якого хріна? І, коротше, ти починаєш йому пояснювати, якого хріна 2 тижні. А ти йому дістаєш колоду карт, такий тасуєш і кажеш, ну, давай ми в покер зіграємо. Планінг. Ні, ну, я маю на увазі, ритуал, якби він опускається, але сама сутність його, вона залишається, вона присутня. Тобто, якщо ти зробив якусь там дику естимацію, яку ніхто не розуміє, то тебе запитають пояснити, чому саме так. Якби так. Я зрозумів. Шановні панове менеджери, питання до вас. Ну, знову ж таки, естимації, ризики. Ризики – це от те, що ми закладаємо в кожну нашу оцінку. І в мене є питання. Я коли тільки ставав тест-менеджером, і ще навіть до того, як я був тест-менеджером, я бачив, що інші менеджери проєктів роблять оцінку ризиків красиво. Так, як в літературі написано, виписується список ризиків. Для кожного проставляється по 5-бальній шкалі його критичність, тобто наскільки він руйнівний. А потім по 5-бальній шкалі імовірність його виникнення. Потім це множиться, там рахується оцінка від 1 до 25, цей список ризиків стартується, і потім ми на кожний ризик прописуємо сценарії, що робити, коли ризик відбувається. То робить оцю частину з оцінкою від 1 до 5 множенням, сортуванням. Бо сценарії, mitigation plan, то, напевне, всі роблять. А от саме перша частина – це якась магія з минулого, чи дійсно хтось користується? Я роблю. Ух ти. Ну, а інакше, як ти пріоритизуєш ризики? Дивись, ти можеш брати не від 1 до 5, ти можеш брати від 1 до 3, ти можеш брати від 1 до 10, тут як тобі зручно. Але, ну, коли в тебе є список з, я не знаю, там, 20, 30, 50, 150 ризиків, як ти їх будеш пріоритизувати і на що тобі звертати увагу? До того ж, я ж, ну, коли ти пишеш сценарій, в тебе ж не одна там стратегія роботи з ризиком.
Да? Ти можеш зменшувати ймовірність виникнення, ти можеш зменшувати втрати, ти можеш взагалі забити на ризик. Да? І якщо в тебе якийсь лоу-лоу, то ну, забив на нього і не звертаєш, ну, умовно кажучи, уваги, поки він не зміниться. І я просто не знаю, як це по-іншому робити, якщо не вираховувати ось ці критичність та втрати, ну, ймовірність та втрати. Відповім питанням на питання. А скільки в тебе в типовому проєкті тестування ризиків? Бо оскільки я тестування не пишу, ну, в мене максимум список всіх ризиків – це штук 10-15. Може, я щось не так роблю? Скільки в тебе от в тест-плані ризиків зараз ти записуєш? Щоб їх було 100-150, щоб їх треба було реально пріоритизувати, бо закопатись можна. Ну, в мене десь насправді під сотню і виходить. Більш того, насправді я на своєму проєкті якраз роблю те, що називають класичним риск-менеджментом. І більш того, техніки тест-дизайну, знову ми повертаємося до них. Коли ми говоримо про experience-based техніки, всі завжди говорять про дослідницьке тестування. І там ці ж капелюхи, хтось там про ще якусь діч любить розповідати. Проте у дослідницькому тестуванні є ще одна техніка, о, не дослідницькому, а experience-based тестуванні є ще одна техніка, яка називається error guessing. І про неї, насправді, не дуже багато говорять, і мені дуже шкода, тому що якраз, ну, як на мене, error guessing – це якраз отой ризик-менеджмент для тих проєктів, де не використовується ризик-менеджмент як взагалі підхід до тестування всього проєкту. Ось дивись, у нас колись була на проєкті задачка, зробили редизайн повний нашого проєкту. І треба це протестувати. Ну, здавалось би, та, задача тривіальна. Проблема полягала в тому, що в нас 22 мови, кілька десятків браузерів і кілька десятків операційних систем, і мені здається, зараз я так не згадаю, якщо розділити резолюшени на класи еквівалентності, то там буде чи 5, чи 6 класів. І оце все добро треба протестувати, а часу на це все дуже-дуже-дуже мало. Дуже мало, це, мені здається, в нас був тиждень чи два. І класичний там, наприклад, підхід, я взагалі не люблю pairwise для тестування, ми можемо окремо про це поговорити, якщо вам цікаво, пишіть у коментах, коли pairwise використовують для тестування, для пошука помилок. І це для мене просто стоп. І якраз як лідуючу техніку ми обрали error guessing. Тобто ми пішли від того, які в нас можуть бути помилки, пов'язані з редизайном. Ну, по-перше, що на якомусь там резолюшені, наприклад, неправильно застосували layout. Там мають бути кнопки по одному розташовані, а вони в тебе розташовані зовсім по-іншому. Да? Там дизайнер не додивився, чи, наприклад, резолюшен цей, не резолюшен, а layout застосовується ні, не в тій точці, тобто не той breakpoint стоїть. Це перша можлива проблема. Друга можлива проблема в тебе, наприклад, те, що редизайн – це повністю переписаний фронт, і що в якомусь конкретному браузері в тебе не буде щось там працювати. Да? Кнопка фактично є, але вона не працює. Тобто ми виділили таким чином ті проблеми, які пов'язані з редизайном, тут що може піти взагалі не так. Потім написали тести, які дозволили нам перевірити, що цих проблем немає. Да? Наприклад, в тебе неправильний лейот, тобі достатньо просто по брейкпоінтам пройтися і подивитися, що правильний лейот застосовується, а потім достатньо подивитися на одній точці, да, що ось він в тебе тут застосувався, і ти дивишся, що він правильний. І ти це можеш зробити, наприклад, на емуляторі, да, тобі просто треба звірити дві картинки, все в тебе, більше від тебе нічого не вимагається. І на емуляторі це, наприклад, швидше, ніж на реальному девайсі. Щоб перевірити, що всі кнопки там тицяються і функціонально все працює, тобі треба перевірити різні браузери. Хоча б один раз кожен браузер треба прогнати. Але знову ж тобі тут теж вже не потрібно тестувати все. Тобі там треба пройти сценарії користувача і тощо. І отак от по кожній помилці, яку ми знайшли, ми виробили тести і все встигли. Тобто error guessing, ну, просто клас. Ну, так само, як і risk management. Прикольно. Я б дуже хотів побачити тест-план на 100 ризиків, якось, якщо буде часто натхнення. Олег, скільки в тебе в тест-плані ризиків? В мене два. Єй, красава.
Ні, ну я жартую, я в тому плані, що от то, що Оля описала, це ж взагалі повинна бути тестова стратегія така. Ну, саме на ризиках, тобто ти розумієш, що їх багато, ти розумієш, що не вдасться все протестувати, тому якось треба робити, розставляти пріоритети. Тобто я це розумію, в мене це воно не так, і тому у нас два ризики. Це, до речі, про естімації. Один момент – це скільки часу доведеться зробити, а другий момент – це на який час ви будете заблоковані. Бо ми там собі наестімуємо, да, там, що мені треба 2 дні, а потім будемо 3 місяці чекати від клієнта, поки він там щось там нам, чи environment підготує, чи тестові дані дасть. І оце саме там біль в моїй команді. У нас там є певний момент інтеграції з клієнтським бекендом, ми ніякого пройти не можемо, і ми там завжди чекаємо тестові акаунти, то ми знаємо, що тестові акаунти треба запросити ще до початку проєкту, до початку кік-оффу, до початку всього, і все одно ти будеш заблокований і будеш про це чекати. І оце, тобто, мої ризики, їх два, це тестовий environment і тестові дані. Тобто, знову ж таки, повертаємося до наших улюблених принципів тестування, на все є свій контекст. Мені знайома твоя біль. Те, що дозволено там одному, да, те, як... В інших проєктах, може, ніколи і не зустрінете. Ну, добре. Є у нас ще одна темка. Мені здається, можемо трохи і похоліварити, бо ми щось сьогодні такого і не робили. Це про наш улюблений Agile. От хтось зробив комент. Це знову ж таки з коментів було, чи це ми саме взяли. Що не так з Agile? Це я. От тут прямо можна, да, відірватися. Ну, давай, Леш, раз запропав. Це моя біль, дякую, Олег. Дійсно, якось воно само, знаєте, от дивлюсь ютубчик, він знає мої вподобання і підкидує мені теж різного контенту. Кілька років тому робив в блозі пост, що скрам – це карго-культ. Тобто багато людей роблять якісь ритуали скраму, взагалі не розуміючи, що вони роблять. Ну, типу, написано, ну, ми будемо робити. Корисно, не корисно, взагалі пофіг. Нещодавно на ютубі бачив велике відео, статтю читав, там, інженери-ветерани індустрії, які на конференціях виступають, розказують, що якась фігня. Тобто, Agile, скрам, він не працює так, як він має працювати. Вони розчаровані. Нещодавно Діма Малеєв відео записав, що скрам-майстри, вони як такі не потрібні, тому що книжка по скраму, насправді, вона досить тонка, її можна за вечір прочитати. В принципі, вони досить прості, зрозумілі і немає чого мати спеціальну людину, яка буде тобі нагадувати про ці принципи. До речі, якщо нас слухають скрам-майстри або ви знаєте скрам-майстра, то напишіть, чи дійсно потрібні і корисні скрам-майстри. Мені от цікаво, що ви конкретно думаєте про скрам, бо моя думка, це є такий анекдот, там, я не люблю людей, там, ти не вмієш їх готувати. Мені здається, що ті, хто коліварять на скрам, вони просто щось роблять в ньому не так. І це найбільша біль. Знаєте, коли кажуть, ой, ми робимо скраму, у нас скрам не працює. Там, а що у вас зі скраму? Там спринти є? Він каже, ні, спринтів нема, у нас кожна ітерація, вона різної довжини. Ви задачі берете на ітерацію, вони не змінюються. Ні, ми там змінюємо все, кожен момент, і команда в нас змінюється. Тобто ми називаємось скрам, взяли якусь одну практику скраму, всі інші не взяли, а потім жаліємось, ой, щось у нас не так зі скрамом, все йде не по плану, всі незадоволені. Хоча, з іншого боку, я прекрасно розумію, що скрам, як методологія, це набір рекомендацій. Ми маємо робити те, що корисно, і маємо не робити те, що не корисно саме нам. Тобто ми не маємо тупо слідувати всьому. Якраз я проти цього карго-культу, що, знаєте, ми маємо якийсь мітинг провести, і ми будемо його проводити, навіть якщо нікому він там не впав, от просто зараз. Ось, що ви думаєте про Agile взагалі, про скрам, про критику Agile? Слухай, ну ти тут розповідав про цю команду, і мені згадалась одна моя команда, в якій я працювала, і команда в перший день спринта, всі девелопери, всі тестувальники, вся команда вийшла на роботу, вона нормально відпрацювала, зробила все заплановане на той день і стала запізнюватися на 8 годин. А сам спринт тривав 6 місяців. Ну, тобто, це якраз той випадок, коли від скраму там була лише назва, насправді. І мені здається, що проблема, коли люди кажуть, що там скрам не працює і щось таке інше, ну, це дійсно... Ви не так робите скрам, проте не всім він потрібен. Розумієш, проблема скрама не в тому, що ви не так робите скрам, а що ви робите скрам там, де він не потрібен. Ось все. Ну, а
Що можна запропонувати? Які альтернативи? Можна сказати просто не робіть скрам. Вони такі сядуть, кажуть, блін. Ну, скрам – це не єдина методологія розробки. Ну, є ще, починаючи з того ж водопаду, який все ще працює. Є канбани, да, ваджайлі навіть в тому ж, є купа інших методологій, які можна спробувати. Коли зустріла думку, що не всім людям окей взагалі працювати в аджайлі. І насправді є дуже велика кількість людей, для яких психологічно умовний водопад, він є більш бажаним. Бо там стабільно, зрозуміло, ти робиш свій шматок роботи, ти знаєш, що там далі робити, певну кількість місяців, в тебе все ок. І для людей є проблема, що ти от сьогодні щось зробив, наприклад, а завтра це вже не потрібно. Ну, тому що в тебе змінилися вимоги. І оця постійна зміна вимог, зміна пріоритетів тощо, я зараз не про в рамках спринта, да, а в цілому на проєкті, на людей дуже погано впливає і їм некомфортно працювати. Тобто можна працювати за іншими методологіями, які взагалі не agile. Можна пощупати інший agile. Ну, на скрамі світ не зійшовся. До того ж, ну, вибач, я нещодавно читала статтю якогось проджект-менеджера, який писав про KPI для команди розробників. І там ціла купа, мені здається, там чи 10, чи 15 цих KPI, вона там описувала, ну, з різних проєктів, да, слава Богу, не одночасно. Там, тут ми такий зробили, тут ми такий зробили. Ну, я, по-перше, не могла зрозуміти, на що команді розробників стільки KPI. Потім стало зрозуміло, що просто, щоб картинку класно клієнту показувати. Друге, що, ну, камон, найбільша проблема те, що вони працювали по скраму, типу. Скрам, проджект-менеджер. Я розумію, що у нас в компаніях, в скрамі команді є проджект-менеджер і нема скрам-майстру, і типу всім це ок. Але, ну, це вже неправильно, тому що що в нас робить проджект-менеджер? Він будує процес за класичним визначенням. У скрамі процес будує команда. Про що ми далі будемо говорити? До речі, про цей момент. Процес будує команда. Мені так подобається, я навіть зачитаю Agile Manifest. Перше положення. Люди та співпраця важливіші за процеси та інструменти. І у нас, бляха-муха, 20 років, скрам, і він не змінюється. Так, у нас важливіші люди, так, ми прям все змінюємо, прям кожен проводить ретроспективи, але скрам, як був 20 років назад, отакий він і зараз і є. Чи я не правий? Так воно ж не працює, ти ж сам кажеш. Ну, саме кажеш, що всі жаліються, що не працює. Ні, ну якщо щось добре працює, ну, тобто ми вже досягли якоїсь там майстерності, ідеальності, то, може, і не варто чіпати. Ні, всі жаліються, бо всі щось роблять не те. Наприклад, та сама ретроспектива, Олег сказав. Я багато разів був на мітингах з ретроспективи. І, знаєте, от ти приходиш на мітинг і питаєш, а що у вас, ну, що було не так в цій ітерації? І всі мовчать та кажуть, та все було ок. Кажу, да, все було ок. А от у нас ENF не працював 3 дні, ніхто нічого з цим не зробив. Це ок? Ні, ну, звісно, це не ок. А у нас там от тести не написані були, це ок? Ні, ну, це ж не ок. Але так в цілому все ок. І ця ретроспектива – це якась клоунада. Бо всі знають, що є купа проблем, але ніхто не хоче сказати, що да, у нас є проблема. А визнання проблеми – це перший крок до вирішення проблеми. Це якраз про це ретроспектива. І оця от, знаєте, зібрались раз на тиждень, раз на 2 тижні, там, на під кінець ітерації, під спринту, і кажете, що у нас все окей, хоча всі знають, що не окей. Це просто якась дурість, я не знаю. От. Ну, дивись, мені здається, що тут є така фішка, що має бути скрайм-мастер. Да? У нас ніхто не розуміє, на що він, але насправді це якраз обов'язок скрайм-мастера провести цю ретроспективу, навчити команду. Тому що, ну, проблема не в тому, що всі кажуть ок, а тому, що люди не вміють казати, що не ок. Вони не знають, як це сформулювати, вони не знають, що, на що треба звернути увагу, тощо. І якраз скрайм-мастер – це та людина, яка цьому навчає. Людей треба навчати працювати по скраму. Але в нас що скрам? А нафіга нам скрам-мастер? Або там, ой, тестувальник, тобі робити нічого, ну давай, будеш скрам-майстром, будеш ці. Засікати, що мітинги проходять 15 хвилин деліки. Зато в нас буде проджект-менеджер, який буде KPI виставляти. І назвемо це скрамом, а потім будемо дивуватися, що воно не працює. Команду треба вчити працювати по скраму. Ну, я не знаю, у мене є великі сумніви. Ну, от приходить скрам-майстер в проєкт і каже, типу, а давайте ви на ретроспективі будете казати, що у вас погано. Вони такі, давайте. А потім приходять і все повертається до того, що всі кажуть, да, у нас все класно, розходимось, хочу гупити пиво.
Ні, ну це ж не так працює. Слухай, ну у вас борда є? Ретроспективи? На яку всі перед ретроспективою виділяють час, вони пишуть, що було ок на протягом останнього спринта, що було не ок. Ну, у нас була борда на минулому проєкті, і ніхто нічого туди не писав. Ну, так отут от якраз скрайммастер, він, ну, не те, що задовго, да? Він едюкейт команду, що треба туди щось писати. Писати, що тобі ок, що тобі не ок. І це не, ну, знаєш, це не трапляється отак от раз, і всі почали щось писати. Спочатку хтось один починає, потім інший підключається. І за 3-4 ітерації, за 3-4 спринта, насправді команда вже починає туди писати, ну, якісь розумні і валідні речі. Але до цього теж треба прийти. Але якщо в тебе немає людини, яка веде туди команду, ну, то буде борда, на яку ніхто не пише, бо всі знають, що має бути борда, а нафіга вона потрібна. Ну, тому що сказали. Окей. Треба спробувати. Шановні слухачі, дякую, що ви нас дослухали до цього моменту. Не забувайте, стає все холодніше, незважаючи на чудові новини, що там навіть Кримський міст вже ціль. Бавовна зранку всіх дуже-дуже порадувала. Все одно зима близько, треба підтримувати військових. Бачите збори на форуму буржуйки і там все інше. Не соромтесь. І дякую, що дослухали нас. Пишіть в коментах ваші питання, зауваження. Ми дуже хочемо спілкуватися активніше саме з вами. Всім пока-пока і слава Україні! Героям слава! Героям слава!